Вельмишановні панове спікери, я дуже радий бачити і вітати вас у місті Києві. І дуже дякую, що ви відгукнулися на моє запрошення приїхати в Україну. Я хочу підкреслити, що це перший візит спікерів двох палат парламенту Ірландії. Це для нас сьогодні велика честь, тому ще раз дякую вам. Також я хочу висловити від імені парламенту України велику вдячність вашому парламенту, народу Ірландії за ту постійну підтримку, яку ми відчуваємо в Україні. Також я хочу підкреслити, що сьогодні така ситуація, що український народ стоїть на захисті не тільки України, а в першу чергу на захисті всіх демократичних цінностей і всіх демократичних цивілізацій, які існують в світі. І саме тому ми зараз відчуваємо таке безпрецедентне об'єднання навколо України, усього цивілізованого світу, тому що це боротьба всього цивілізованого світу з темрявою. І ми бачимо, що саме завдяки такому об'єднанню плани Російської Федерації на швидке вторгнення і захоплення України зазнали свого краху. І ви, і весь світ вже розумієте, що Україна буде стояти до своєї перемоги, але для того, щоб нам стояти, нам потрібна підтримка світу у військовій, фінансовій і санкційній діяльності. І тому я хочу подякувати Ірландії за те, що ви тут разом з Україною підтримуєте і приєдналися до всіх напрямків тиску на Російську Федерацію. Також я особливо хочу подякувати, відмітити вашу роль і участь щодо Міжнародного кримінального суду, який повинен дати об'єктивну оцінку тим злочинам, які відбуваються в Україні. Сьогодні ви будете мати теж можливість на власні очі разом з Олександром Корнієнком побачити всі ті звірства, які відбулися в Україні за 20 кілометрів від Києва. Але такі складні зони окупації в Україні ще є дуже багато. Я хотів би, щоб ми згадали сьогодні і за Маріуполь. І тому 14 квітня Верховна Рада України ухвалила звернення до усіх парламентів світу з проханням визнати те, що відбувається в Україні, геноцидом українського народу. І тому я хочу вже безпосередньо звернутися до вас з проханням підтримати цю заяву Верховної Ради і визнати в парламенті Ірландії те, що відбувається сьогодні, геноцидом проти українського народу. Такий крок вже зробили 6 парламентів світу. І я хочу підкреслити, що таке ставлення росіян до українців не є випадковим, тому що цьогоріч в Україні вшановуватимуть 90-ті роковини з моменту Голодомору українського народу, який був здійснений 90 років тому, де були застосовані ті самі методи знищення українців. Крім цього, я хотів би, крім такої політичної і юридичної підтримки, попросити вас і далі більш так суворо стояти на складовій санкційного тиску проти Російської Федерації. Зараз розробляється і буде впроваджуватися черговий пакет санкцій, і я теж попросив би, щоб Ірландія взяла в цьому активну участь. Зокрема, нас дуже інтересують обмежувальні заходи щодо ембарго на російську нафту і газ, щодо замороження фінансових рахунків, зокрема, щодо активів російських афілійованих компаній, які зареєстровані в Міжнародному фінансовому сервісному центрі у Дубліні. Ще одною складовою такої санкційної політики могла би бути заборона входженню суден, які під іншими прапорами, але доставляють товари з Російської Федерації. Також я хотів би подякувати вам за ту фінансову допомогу, яку Україна отримує від Ірландії. Це є дуже важливою складовою світової підтримки України. Також в частині такої гуманітарної місії я просив би вас розглянути можливість того, щоб Ірландія дала, яка має великий досвід в операціях в Організації Об'єднаних Націй, надала можливість залучити ваших спеціалістів для розмінування території України, яка зараз забруднена мінами на велику кількість площі. Але ми усвідомлюємо, що кожна війна обов'язково завершиться, і ми всі переконані, що завершиться вона скоро і перемогою України. І тоді перед Україною стане питання від відбудови України, тому я хочу
також запросити Ірландію розглянути пропозицію взяти участь у великій відбудові України і, можливо, зреалізувати пропозицію, яку здійснив президент України Володимир Зеленський, щодо того, що кожна країна може взяти патронат над певним регіоном України для того, щоб допомогти відбудувати його. Також президент Володимир Зеленський ініціював єдину глобальну платформу United 24 для збору благодійних пожертв на підтримку України, тому я теж інформую вас і про таку можливість підтримки України. І last but not least, це питання, яке стосується європейської інтеграції України. Я хочу подякувати Ірландії за підтримку прискореної процедури щодо членства України в Європейському Союзі. І хочу подякувати за ту підтримку, яку ми відчуваємо, як народ, який заслужив своє право бути в об'єднаній Європі саме від Ірландії. 24-25 червня буде прийматися рішення в Європейській Раді щодо кандидатства України, щодо отримання статусу кандидата Україною як майбутнього члена Європейського Союзу. Тому я дуже прошу підтримати вас це рішення. Я знаю, що Ірландія підтримує, тому я просив би стати таким ще і адвокатом України щодо інших країн, які сумніваються. Прошу це, враховуючи ту високу репутацію, яку має Ірландія серед інших країн. Для України отримати таку підтримку з боку Європи – це буде потужний удар у відповідь Путіну, що Україна не одна і її місце в цивілізованій Європі. Тому, вельмишановні панове спікери, шановний Шон О'Фаррелл, шановний Марк Дейлі, я ще раз хочу подякувати вам за вашу присутність. І нам приємно усвідомлювати, що ми маємо велику підтримку від усієї Європи і від братньої нам Ірландії.